Пройти увесь шлях порожньої руки та перемогти – ось мрія усіх учасників чемпіонату області з карате. Мистецтво східного бою на татамі тут демонструють і наймолодші, і вже досвідчені спортсмени. Наймолодшим учасникам тут 6 років. Ці маленькі хлопчики вже на початках демонструють і влучні удари, і продуману тактику. Не дуже сильно. А чому? Він руками тільки б'є. А треба як? Кітками і ногами. Однак, окрім техніки, на татамі каратисту вкрай потрібні ще й швидкість, блискавична реакція та витривалість. Фактично всі фізичні якості, які має мати будь-який спортсмен. Той самий легкоатлет або гімнаст. От, ну і, звичайно, з розумом підходити до поєдинку. Тоді виграє трошечки азарту, трошечки маленької агресії. Мистецтво очищення від егоїстичних та злих думок, а саме такою є філософія карате, на першості демонструють понад 200 спортсменів. Свій шлях до перемоги тут долають і дівчата. До прикладу, Ірина Ящишин, хоч і з труднощами, все ж долала атакуючу суперницю. Вона, наприклад, працювала на атаку, і коли я зробила одне очко, вона почала гніватися і почала летіти. Їй було легше зустрічати, але все одно проти її напору дуже тяжко стояти. Вдалося завдяки чому? Завдяки тому, що я зрозуміла, що треба підсідати ніч і її зустрічати на її політ. А на сусідньому татамі 11-річна Софія завершила бій своїм коронним прийомом. Цей прийом, і тому я старалася його так вдарити, щоб попасти їй в голову, розрахувати дистанцію, так щоб її дістати, ну і результат. Загалом ці змагання є важливими для усіх учасників, адже це відбір до чемпіонату України, який стартує за тиждень. Впевнено провів 3 поєдинки та вийшов до фіналу і Денис Копитко. Не своє щось покробити, а працювати від суперника і намагатися робити контрдії його діям. Він атакує зв'язку гякокідзамі. Це потрібно, ну, як ми працюємо, ми відтягуємося, збиваємо задню руку його і робимо свою дію. Це так, ніби на контратаці. Національна першість серед кадетів, юніорів і молоді стартує вже 27 жовтня у Львові. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.